У Чернігівському обласному онкодиспансері змонтували дозиметричне обладнання. Воно потрібне для запуску лінійного прискорювача. Придбали дозиметричний апарат німецького виробництва за 8,5 мільйонів гривень. Як він працює – далі Дар'я Янушкевич. Це пристрій дозиметричного контролю. Інженер Олександр Харченко показує, як він працює. Без нього неможливий запуск, тому що ніяк не відслідити, яку ми радіацію видаємо. Просто оно есть и все. А с помощью этих приспособлений можно отследить дозу и все прочие параметры ускорителя. Это водный фантом, он набирается дистиллированной водой и имитирует плотность кожи, ну и прочих структур, потому что человек состоит на 80% из воды. Дистиллят для того, чтобы там не было микробов и прочего, что может создавать побочные відсвітлення радіації. Коли у Чернігівському обласному онкодиспансері проведуть першу операцію на лінійному прискорювачі, поки невідомо. Лікарі чекають, коли отримають ліцензію на введення в роботу лінійного прискорювача. Воно потрібно для того, щоб точно сформувати пучок, точно його підвести в зону опромінення, перевірити необхідну дозу і необхідну енергію опромінення. Це необхідно найбільш важливо для пухлин малої локалізації. На лінійному прискорювачі ні одна процедура ще не була проведена, навіть, скажімо так, тренінг на пацієнтах на лінійному прискорювачі неможливий, тому що немає у нас ліцензії на введення в експлуатацію цієї апаратури, яку видає Державна інспекція ядерного регулювання. Заява подана, ліцензійні документи подані. Дар'я Янушкевич, Василь Матвієнко. Новини на ЮА Чернігів.